Вороги, партнери чи принципові суперники, гаранти дотримання законів всередині своїх країн чи борці виключно за свої інтереси? Служба безпеки України та Федеральна служба безпеки Російської Федерації. На п'ятому році війни, як не дивно, ці питання і досі не мають відповідей. В СБУ нещодавно випустили фільм про суперництво українського відомства і ФСБ. І справді, якщо копнути в недалеку історію, можна згадати багато фактів, які дійсно свідчать про пряме протистояння силових відомств. Історія перша. СБУ проводить вдалу операцію, затримують перекладача прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який, за даними слідства, шпигував на замовлення ГРУ. Збирав службову інформацію Кабінету міністрів України, зокрема, щодо зарубіжних поїздок та зарубіжних переговорів прем'єр-міністра України, яку під час особистих зустрічей, а також з використанням електронної пошти передавав представникам російської спецслужби. Історія друга. Затримання голови організації «Офіцерський корпус» Володимира Рубана за підготовку теракту у Верховній Раді. За словами генпрокурора Юрія Луценка, Рубан – агент ФСБ. І історія третя. Розкриття замовного вбивства Аркадія Бабченка. Журналісти ніби також замовили у ФСБ за 100 тисяч доларів. Українські силовики провели спецоперацію і, як всі думали, вбитий Аркадій Бабченко воскрес. Здавалось би, послідовні кроки, рішучі реакції, демонстрація позиції, чіткого протистояння провокаціям і захист людей, яким загрожує небезпека від російської ФСБ. Однак буквально за кілька місяців після тріумфального брифінгу українські силовики приймають дуже скандальне рішення. За запитом Російської Федерації до Росії видали біженця з Інгушетії Тимура Тумгоєва. Чоловіка в Росії звинувачували у підготовці терактів в Україні. Ж Тимур ніби був членом батальйону імені шейха Мансура і воював в АТО добровольцем. В Генеральній же прокуратурі заявили, немає жодних перепон для його видачі в Росію. Таке рішення викликало бурхливу міжнародну реакцію. Зокрема, воно суперечило вказівці Комітету ООН із прав людини. Під ГПУ пройшли мітинги з вимогою відставки Юрія Луценка. Не підтримали рішення ГПУ і низка депутатів. Ми водночас говоримо про Сенцова, про інших несправедливо звинувачених політичних бранців. А в іншому питанні наші державні органи співпрацюють з каральною системою Російської Федерації, передаючи туди людей по екстрадиції з України. Це ж повна маячня, ви вдумайтеся в це! Правозахисники теж різко розкритикували силовиків. Врешті в ГПУ через екстрадицію навіть розпочали кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». Та на цей час Тумгоєв уже був в Росії. Підкріплюють чутки і домисли про співпрацю СБУ і ФСБ рішення і самої російської сторони. Зокрема, видворення в Україну пропагандистки, яка підтримувала ДНР і ЛНР, виступала за ідеї «Руської весни», а в Україні була оголошена в розшук за сепаратизм. Російські прикордонники передали львів'янку просто в руки СБУ. І як після всього цього не закрастись підозрам, що Україна співпрацює з ФСБ? Експерти кажуть, в питанні справді легко заплутатись. За їх словами, люди трохи не розуміють поняття співпраці. Служба безпеки України, Федеральна служба безпеки Російської Федерації не співпрацюють з початку війни агресії Росії, тобі ж лютого 2014 року. Крапка. Люди не розуміють того, що співпраці немає і не може бути. ФСБ і СБУ – це не правоохоронні структури, це спеціальні правоохоронні органи. Правоохоронна функція у них дуже невеличка, обмежена на сьогодні злочинами проти національної безпеки України і злочинами антитерористичної диверсійної направленості. Однак і не заперечують, що співпраця між іншими відомствами, незважаючи на неоголошену війну, справді ведеться. Це співпраця між поліцією, прокуратурами, прикордонниками і міграційною службою. Зокрема, видачею Тумгоєва займалася ГПУ, а пропагандистку Україні передавала міграційна служба Росії. Міграційна служба Російської Федерації вислала її в Україну за відповідні порушення, то їх право, то в них є підстави, так далі. Передали її українським прикордонникам. Оскільки вона була в нас в розшуку, прикордонники передали СБУ. Де тут співпраця між ФСБ і Службою безпеки України? Немає. Як вони співпрацюють, то інша справа. Вони виконують іноді міжнародні конвенції, які не денонсовані. Вони ратифіковані Верховною Радою і вони діють.
Інша справа, що потрібно в кожному конкретному випадку розбирати. Тут багато хто може сказати, як же так. Росія плює на всі міжнародні домовленості, робить, що заманеться, тож Україна має припинити з агресором будь-які відносини. Та в ГПУ іншої думки. Кажуть, як тільки Україна відмовиться підтримувати міжнародні договори, тут йдеться і про екстрадиції. Наша країна одразу перетвориться на домівку для криміналітету, який буде шукати у нас прихистку, і Росія свідомо на цьому грає. Яких масово звільняють із таборів відбування покарання в Росії з однієї умови – їхати в Україну, організовувати крупні банди кримінального готовку. В цих обставинах ми вважаємо за правильне екстрадувати їх назад до Російської Федерації. Ще раз, перетворити Україну в накопичувач кримінальних елементів вважаю неприйнятним. Якщо поглянути на цифри, можна легко помітити, що співпраця справді триває. Дані оприлюднюють у самій Генпрокуратурі. Зокрема, за 2018 рік Україна видала Росії 10 людей. Росія ж за 4 останні роки передала Україні вже більше 90 порушників. Суперечки зараз вирішити не вдасться, підозрюють експерти, адже не просто змиритися з тим, що ми змушені співпрацювати з країною-агресором, відповідати на запити і виконувати зобов'язання, покладені міжнародними домовленостями. Однак, аби в майбутньому у людей не виникало сумнівів, українським силовикам треба чітко відбудувати схему роботи в цьому плані. Ні, не співпраці, а саме роботи. Коли ми чітко зможемо відрізнити злочинця від людини, яка потребує захисту від свавілля в Росії. Як тільки така схема буде відпрацьована і результати будуть відкриті і доступні для перевірки, домисли про співпрацю спецслужб самі собою зникнуть.